Благодійний фестиваль «Файне місто» тернополяни проводять у Львові. Так збирають гроші для полку «Азов», розповів співорганізатор фестивалю Володимир Пасяка. Чоловік каже, фестиваль змушений був переїхати, оскільки проводити захід у Тернополі не дозволила обласна військова адміністрація. Донати, скажімо так, від людей почали падати, і ми вирішили, що можливо збирати гроші тепер. Ну, це нормальна реакція людей, тобто вони проживаються в тому середовищі, яке є. Дехто забуває навіть про війну, тому ми вирішили, потрібно провести благодійний фестиваль. Але, на жаль, минулий раз нам в Тернополі заборонили його проводити у сховищі з обмеженою кількістю людей, це було 300 осіб. Тому ми, як законослухняні громадяни, провели його в онлайн-форматі, таким чином також зібрали немаленьку суму. Але на цьому зупинятися все ж таки не хотіли, тому що людям цікавіше все-таки живі виступи артистів. І як ми бачимо, зараз в Україні, ну, практично в кожному місті, де не відбуваються військові дії, проходять такі заходи. Фестиваль відбувається у Криті, кількість глядачів обмежена – до 300 людей. Також захід транслюватиметься онлайн, розповів Володимир Пасяка. Концерти триватимуть впродовж 3 днів. Виступлять 15 гуртів і артистів. Нагадаю, благодійний фестиваль «Файне місто» у Тернополі проводили у травні онлайн. Тоді змогли зібрати 384 тисячі гривень, каже Володимир Пасяка, та частину грошей мусили повернути. Ми повернули там практично 100 тисяч гривень людям за квитки придбані. А зараз, я думаю, ця сума буде, ну, точно не менша. Сподіваюся, що онлайн, тобто якщо по фізичних квитках ми вже дуже добре, непогано зібрали, то я сподіваюся, що онлайн-трансляція буде не гіршою, ніж у Тернополі. За зібрані в Тернополі гроші військовим змогли купити позашляховик, штормові рюкзаки і тактичні маски, каже Володимир Пасяка. Соломія Струс, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.